Добрый день. Добрый день. Александр Васильевич. Я. Так. Після смерті сина Лідія та Олександр Мельничуки з Тернополя залишилися одні. Напередодні Великодня до них прийшли працівники міської організації Товариства Червоного Хреста. Принесли продуктові набори з паскою, олією, маслом, крупами, яйцями. Волонтер Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Оксана Темнюк розкладає пакет з принесеними продуктами. Де ж ви взяли гроші, щоб усе купити такий нам великий подарунок тієї пашки, якою я вже не спечу. Я щиро дякую. Вартість одного подарункового пакету – 200 гривень, каже голова Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. Цього року ми підготували 200 продуктових наборів, таких великодніх, де входить і пасочка, і масло, і ковбаска, і яйця, і ще деякі крупи, які людям будуть потрібні на свята, щоб покласти в кошик. Частину продуктів для цього кошика нам допомогли зібрати наші спонсори, наші приватні підприємці тернопільські, а частину коштів пожертвував наш німецький Червоний Хрест, який є нашим помічником містечка Марх. Решту 30 продуктових наборів волонтери Червоного Хреста планують роздати потребуючим завтра. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.